Вітаю, шановні друзі! Сьогодні нас у гості запросила Привільненська сільська громада. І наша програма буде присвячена селу Привільне, старовинному козацькому селу, його історії і сьогоденню. Село Привільне у 1673 році на мальовничому березі річки Інгул заснували козаки і кріпаки-утікачі, які самовільно залишили маєтки своїх панів задля вільного життя. Впродовж століть Привільне славилося своєю різноманітною сільськогосподарською продукцією. Кілька разів на рік тут відбувалися величезні ярмарки, на які збиралися купці зі всього півдня України. Не втрачало слави найкращих сільгоспвиробників Привільне і за радянських часів. Славилося воно виробництвом сирів, які йшли за кордон. Була в нас сільгосптехніка, яка гриміла на всю Україну до 90-х років. Люди дуже добрі, все в нас дуже хорошо. Навіть в нас капуста-привалянка, яка славилася на весь Совєтський Союз бувший. Потужний колгосп у нас був, два консервних заводи. Животноводство сильне було в нашому селі. Славилося село по Україні, по нашій. На жаль, з початку 90-х років потужні господарства почали занепадати. І зараз промисловим овочівництвом в Привільному майже не займаються. Але місцеві підприємці поступово намагаються відродити колишні виробничі успіхи. На даний момент основні землі взяв агрокапітал. Підприємці розібрали землю у людей. Дуже добрі стосунки у нас з підприємцями. Дуже допомагає підприємець нам Фроленко Володимир Олександрович, він на даний момент депутат обласної ради, то нема питань ніяких, де він не участвував, Фроленко. Також допомагають Сухоруков Володимир, теж фермер нам допомагає дуже сильно. І так, фермера допомагають. Є у нас екопарк, це свиноферма, яка вирощує свиней на даний момент і допомагає. Це завдяки їм не розвалилася ще ферма. Сільгосптехніка у нас працює. Зберегли в Привільному соціальну інфраструктуру. Є школа, названа на честь Героя Радянського Союзу Івана Пєгова, уродженця Привільного. Дитячий садочок, лікарняна амбулаторія. Клуб, працюють магазини і аптека, музей історії. Підтримується порядок на вулицях, працює комунальне господарство. Одна з можливостей підтримувати соціальну сферу на висоті – участь громади в грантових проєктах. Так званою першою ластівкою такої діяльності для Привільненської громади стала участь у проєкті Європейського Союзу програми розвитку ООН «Місцевий розвиток орієнтований на громаду». В рамках його реалізації замінили на склопакети старі вікна у класах школи. Завдяки проєкту в селі з'явилася і громадська організація, яка і після освоєння гранту продовжує успішно працювати. Підтримують зв'язок з Баштанським районним ресурсним центром, отримують консультації з різних питань і відвідують тренінги. Ми брали участь, розробили та брали участь у написанні проєктів і завдяки участі у проєкті ЄС про ООН «Місцевий розвиток орієнтований на громаду» ми замінили вікна, дерев'яні вікна на металопластикові в Привільненській загальноосвітній школі, а установка грального майданчика відбулася на території дошкільного закладу «Дзвіночок». Завдяки реалізації, успішному реалізації проєкту «Діти – наше світле майбутнє» за підтримки Фонду розвитку міста Миколаєва. Спочатку це було для нас дуже важко і нереально, а потім ми повірили в свої сили, ми зрозуміли, що де єднання, там і перемога. Ну, завдяки цим проєктам залучаються кошти, яких у нас немає. Часть ми своїх коштів втратимо, а часть нам завдяки проєкту допомагають. Вікна поставили. Зараз був обласний у нас проєкт. Дитячий майданчик поставили. Це дуже велика допомога нам. Робота в проєкті згуртувала громаду.
Саме головне, ми зуміли завдяки проєктам згуртуватися, активізуватися, повірили в свої сили, ми повірили в те, що ми можемо і самостійно, можемо і повинні покращувати наше життя власними силами. І ось уже у нас у дитячому закладі ми зробили ремонт додаткової групи власними силами. Потім відкрили ще один гральний майданчик у центрі села Привільного. І плануємо вирішити інші актуальні проблеми нашої громади. Ну і, зокрема, на черзі у нас реставрувати територію пагорба слави. В школі готуються до Дня знань. Влаштували велике прибирання на дворі. А затишні класи вже готові прийняти учнів. Готується до свого першого дня в школі і маленька Іринка. Ти добре підготувалася до першого класу, як ти гадаєш? Так. Да. Що ти вмієш? Читати вмієш? Хоч трошки. Да, можу читати. Так, читати. Трошки. Так. А з чого б ти хотіла дізнатися у першому класі? Як ти думаєш? Чому тебе будуть навчати? Читати. Так. Писати. Так. Лічити. Ух ти, класно. Цифри писати. Ага. А якийсь віршик знаєш? Перший день навчання у містах і селах світить нам сонечко привітне, сонечко весело. З нетерпінням чекає на своїх учнів Ольга Кондрашова. Цього року у неї їх буде 16 – 8 дівчат і 8 хлопців. Більше діти цікавляться наукою, технікою, більше літератури. Як раніше тільки ми діставали знання із книжок, то зараз діти заходять, вже розуміють, як це зайти в інтернет, як знайти потрібну літературу. Дітки роблять великі проекти, дітям дуже цікаво. Звичайно, набагато цікавіше зараз дітям навчатися. Ольга Дмитрівна працює в школі 45 років, але з роками хвилювання і задоволення від першої зустрічі зі своєю малечею не стає меншим. Діти, ви прийшли до школи, я вам буду заміняти вашу маму. Будете мені маленькими моїми дочками, синами, а тепер уже і внуками моїми, так як я дуже багато вже років працюю. І, звичайно, говорю, що знання здобувайте, тому що вони вам дуже будуть потрібні в вашому житті. Дитячий садочок «Дзвіночок» – об'єкт піклування всієї громади. Красива будівля, яскраві і затишні приміщення для занять і відпочинку. Просторий майданчик для ігор. В таких умовах зростає і навчається усіляким дитячим премудростям малеча з Привільного. Рука 5 пальців має. 1, 2, 3, 4, 5. Рожечку вона тримає, по голівці граде маму тата, маму тата однімає. Пальці вимає. 1, 2, 3, 4, рахуй. 4, 5, 6, 8, 9. Молодець. Повертаючись до теми, чим славилося Привільне в минулі роки, не можемо обійти увагою футбольні здобутки селян. Сільська команда Привольного була дважди чемпіоном України серед сільських команд. Неоднократно завойовувала Кубок Южної Правди, була учасником всіх змаганнях, які проводилися по футболу. Гриміла село Привольне на всю Україну, навіть Совєтський Союз знав. В шкільному музеї дбайливо зберігають спортивні трофеї минулих років. Але дуже скоро вони будуть доповнені і сучасними кубками. Футбол у Привільному відроджується. Є нова команда. Проводиться кубок на честь Володимира Недбайла, уродженця Привільного, легендарного капітана сільської команди. Завдяки спонсорській допомозі Гусєва Олексія Анатолійовича, підприємця, і Фроленка Володимира Олександровича, ми створили заново команду. І я думаю, що ми досягнемо успіхів однозначно. Так що ми не підкачаємо нашу славу села Привільного. Є в Привільному музей історії. В 9 залах дбайливо зберігаються речі і документи, які свідчать про величні і трагічні події, які разом зі всією країною переживали жителі цього села. Одним з об'єктів соціальної сфери в Привільному, який дуже потребує відновлення, є дитячий табір відпочинку «Веселка». Колись тут відпочивали діти не лише з Баштанського, а й з сусідніх районів.
Через брак коштів в цьому році табір не був відкритий. Що буде в наступному, поки що теж невідомо. Але, каже Віктор Дмитрович, є надія, що буде реалізована пропозиція від представників козацтва – зробити у Веселці табір для маленьких козачат, дітей з багатодітних сімей і дітей, які позбавлені батьківського піклування. Активність і небайдужість громади до свого сьогодення допомагає вирішувати багато проблемних питань на місцевому рівні. Я б хотів би поблагодарити громаду над тим, що ми сохранили такий тяжкий час в достойному віді. От ви бачите, школа, садик, село сохранилося в такому віді. І велика подяка підприємцям, які не розвалили, а сохранили підприємства. Це перше. В перспективі ми думаємо, що таке возродиться у нас овощеводство, що у нас возродиться животноводство. Ну, тенденція йде до того, ми вже дожилися, що треба його возвращати. Все на свої місця. Якщо все буде возвращатися, значить будуть робочі місця, значить люди будуть залишатися в селі, значить буде порядок і достаток в нашому селі. Це моя все, що я бачу в перспективі розвитку нашого села. В планах зробити набагато більше. Ми хочемо брати участь, хочемо зробити водопровод по селі. Зараз ми закінчуємо з дитячим садиком і будемо займатися водопроводом. Люди приходять і кажуть, давайте гроші, часть від громади, часть проєкт. Ну, в общем, люди участвують наші в таких мероприятиях. Ми хочемо відремонтувати будинок культури. Ми хочемо відремонтувати кришу. Це великі кошти. Ми хочемо прийняти участь в проєктах і постаратися виграти цей проєкт, щоб відремонтувати будинок культури. Це саме основне, що в нас на даний період так хвилює. Також розвиток села у нас – це загальні питання, які тяжкі на сьогоднішній день. Вони кожен день треба рішати, рішати, рішати. Позитивно вплинути на розвиток сільських громад, взагалі і Привільненської, зокрема, може процес децентралізації влади, об'єднання громад. Якщо на даний період, так як задумали, віддадуть людям владу, хто краще знає проблеми? Ми чи наверху? Звісно, ми. Віддадуть 60% налогу, податку. Навіть якщо зроблять бюджет вирівнювання, теж буде неплохо. Ну, ми об'єднуємося на даний період 4 сільських ради. Буде Привільненську сільську, Старогорожинська, Ярмолівська і Ленінська. У нас буде достатньо земель. Це основне ми хліборобні. Там обов'язково є підприємства. Є комунальні господарства, є фермери. Є над чим поработати. В успішної громади обов'язково повинна бути своя формула успіху і свій девіз. Ми як десантники, ніхто крім нас.